Давай. Вітаю вас з початком курсу. Думаю, що у вас буде гарний настрій зберігатися до кінця. Програма курсу складається з окремих напрямків. Це такі, як основи повсякденної діяльності, лідерство, психологія, топографія. Єдине, що на сержантському курсі ми ці напрямки даємо більш широко. От наша задача – підтягнути загальний рівень всіх до того рівня, коли кожен буде знати. Якщо в нього переміщення, будь-яке, будь-куди, будь-при яких умовах, то воно має бути автоматично виконане таким чином, як має бути. В сторону роблю контрольний спуск, ставлю на запобіжник. В моєму випадку зброя абсолютно розв'язана. Чому ви саме даєте базові навички? По суті, починається все з самих азів. Немає 100% гарантії, що люди приймали участь в боях, що вони знають, як правильно виконувати певні технічні елементи і мають уявлення про ефективну взаємодію. Саме основне – це ми перекриваємо прогалини попередньої підготовки. Наша остаточна ціль – це перемога, вигнати ворога і звільнити наші саме міста і села. Тому зараз вже потрібно починати, і ми вже почали саме навчати наших курсантів, як саме діяти в приміщеннях. Само навчання побудовано таким чином, що вони проходять у нас імітацію вулиці, вони вчаться в нас заходити в будівлі, контролювати сектори, як використовувати резерви, як використовувати визначення зон для поранених. До того вони проходять ще в нас окремо окопний бій. Підрозділи з інших родів військ, наприклад, як от зараз у нас є курсанти з повітряних сил, підрозділів охорони. І наша підготовка їм підходить, і вони отримують у нас цю ту саму підготовку, частково розвантажуючи свої навчальні центри. Ми піднімаємо кожен раз планку, і наших курсантів здивовуємо тим знанням, яке ми передаємо. Воно все актуальне, і воно все доречне, і збільшує навики і військовий потенціал наших курсантів.